Наймасштабніша автомобільна подія року продовжується. На другому етапі зі 108 екіпажів зійшли лише декілька. До фіналу дійдуть далеко не всі. Вчора хорошо поплавали, вообще хорошо. Це і не дивно. Україна Трофі підтверджує свою репутацію однієї з найскладніших і найнебезпечніших позашляхових трас. Другий день з Ясновородки до Олевську виявився складніше, ніж очікували. 200 кілометрів. Ліс, болото, яри і кар'єри мало нагадують дорогу. Контрольні точки знайти легко, а от дістатися до них неймовірно важко. Траса все живописніше і все складніше. Екіпажі починають вибувати з гонки. Холод, сирість, бруд, недосипання. Тобто ти во время гонки не должен думати о том, що мені гремить, стучить там і так далі. Ви їздите на машині, да, там у вас є там резиночки, подушечки, там такое, да, все. Если нет ни одной резиночки, все на жестких соединениях, то есть как бы металл об металл везде. Но зато быстро и управляемо. Втома и нескінченне бездоріжжя. У всіх машин шанси рівні. Усе залежить від того, хто за кермом, кажуть бувалі гонщики. Дорога – відмінний індикатор людських якостей. Когда ты участвуешь в гонке, ты где-то застрешь, у тебя какие-то неприятности всегда. То есть другой экипаж, проезжая мимо, остановится, спросит, нужна ли какая-то помощь. Если надо, то он ее окажет. Несмотря на то, что он сам теряет при этом время и может уже поставить худший результат. А поки гонщики поспішають до фінішу, до табору Овруча приїхали діти з екскурсією. Це вихованці реабілітаційного центру. Наймолодшому 4, старшим дітям 17. Для них приготували подарунки, а також розповіли історії про трофейну техніку. Малюків катали на квадроциклі та пояснювали, як брати точки під час трофі. Я хотів би участвувати, щоб їздити по таких дорогах. По болотах. Особливо покататися на квадроциклі. Да. Да. Такі адреналін піднімаються. За результатами другого етапу трофі-рейду «Україна Трофі 2013» золотими лідерами перегонів стали клас ТР-1. Першим прийшов номер 121 – Пресенцов Володимир і Корнієнко Віталій, Харків. У класі ТР-2 номер 203 – Єршов Сергій і Буракович Андрій, Київ. Поки у ТР-3 перший номер 303 – Михайлов Олександр і Арсланова Марія, Сміла, Київ. Клас Open 33 і кращий результат за екіпажем 608 – Рахмаїлов Євген і Семенов Сергій, Київ. Клас АТВ – номер 1 – Литвиненко Павло і Новицький Віталій, Львів, Хмельницький. ЮТВ – номер 505 – Резніков Олексій і Йорш Михайло, Київ. І у туризмі першу сходинку зайняв екіпаж номер 707 – Скалецький Сергій і Скалецька Людмила, Севастополь. Взаимопомощь на лицо. Сегодня нас из утопленного состояния вытаскивали три экипажа из конкурирующих команд. И они, большое им спасибо, что они где-то сделали. Они понимали, что автомобиль реально затоплен практически по крышу. И для того, чтобы он еще мог завтра выйти на старт, его надо срочно вытащить, а не ждать, пока приедет к нему участники из его команды. Вот в этом году уже думал расслабиться. Расслабиться мне Сачи не позволил. Наделал 40 точек, и таких реально не туризма, а ТР-1, ТР-2. Во-первых, Сергей Иванович Асачи очень молодец. Он постарался, трассу поставил такую. В прошлом году мы ему предъявляли, что на самом деле трасса была сухая, трасса была раллийная. В этом году было настоящее трофи. Ну, довольно-таки тяжелый день сегодня. Так, все дружно подустали. Намаялись, действительно было за что бороться. Вот. Полдня боролись, проїхали 5 кілометрів, як оказалось. Третій кільцевий етап у Олевську. Позашляховики, мотоцикли, багі, квадроцикли на третьому старті.